Вітаю вас. Головні події дня історії, що не лишать вас байдужими. Це «Вікна» і сьогодні про таке. Про що говорити скандальний телеміст із кремлівськими пропагандистами? Хто і навіщо хотів його влаштувати? Послання Путіна грузинський телеведучий у ефірі виматюкав російського президента. І в'язниця замість подорожі в Ірані відомого українського мандрівника затримали за шпигунство. Яка доля тепер чекає на нього? Про все це далі. На прямому зв'язку з агресором телевізійний канал News One напередодні анонсував телеміст під назвою «Надо поговорить» із головним пропагандистським каналом РФ «Росія-24». А вже сьогодні біля News One зібрався мітинг. Телеміст засудили деякі українські політики. Національна рада безпеки та оборони терміново зібралася на позачергове засідання, а президент України звернувся до Путіна. Деталі гучного скандалу в сюжеті. Здравствуй, Україна! Вітаю, Росія! Нам треба поговорити. Нам надо поговорить. Відверто. Без посередників, без недомовок. Говорять і показують головний пропагандистський канал Росії та український канал News One. Телеміст між державою-агресоркою та Україною анонсує скандальний пропагандист Дмитро Кісільов. Порівнює з телемостом 82-го року між США та СРСР і обіцяє, цитую, «буде незабутньо». Двухчасовий телемост з Києвом. Прильнете. Припасти до екранів глядачам пропонували найближчої п'ятниці, а вже сьогодні в Києві під стінами Ньюзвану зібрався мітинг. Про що і як говорити з Росією, розповідає Святослав Вакарчук, лідер партії «Голос». З агресором говорити треба, по-перше, мовою санкцій, по-друге, мовою міжнародного тиску. Анонсований телеміст називає черговою провокацією Росії. Ще й за 2 тижні до українських виборів. Це не телеміст, це телеміна. Ніхто не починає телемости з ворогом. Ніхто не починає телемости з тими, чиї танки і чиї пушки стоять на незалежній території. Нам потрібно, щоб РНБО, Служба безпеки та інші компетентні органи справді розібрались. Засудили ідею телемосту і інші українські політики, зокрема Юлія Тимошенко та Анатолій Гриценко. Секретар РНБО Олександр Данилюк прокоментував ситуацію на своїй сторінці у Фейсбуці, назвав News One філіалом кремлівської пропаганди і звернувся до політичних соратників кума Путіна Віктора Медведчука, який постійний гість в ефірі News One та ще 2 українських телеканалів. Зараз нам пропонують з'єднати внутрішньокремлівську пропаганду з її філіалом у Києві і видають це за прорив у стосунках між братніми народами. СБУ повідомила керівників медіахолдингу, котрому належить News One, про відповідальність за сумнівний телеміст. Нагадали, Росія – країна-агресорка, а Росія-24 – під санкціями. Українському каналові теж санкції не завадять. З ініціативою звернулися до Ради нацбезпеки і президента. Володимир Зеленський свою відеозаяву розпочав так. Треба поговорити? Згоден. Давайте поговоримо. Спочатку, дорогі українці, з вами. Телеміст назвав піар-ходом, що вигідний українським політикам і Росії. Весь цей трюк дасть привід Росії апелювати до міжнародної спільноти. От видите, ми готові к діалогу, а вони знову не хочуть. Так, може бути, пора знімати санкції? Далі звернувся до журналістів, зокрема й тих, хто працює на News One. Хтось купив канали, але не вас. Ви не власність. Ви не колекція Медведчука, не слуги Рабіновича. Ви четверта влада. Ви теж слуги народу. Наостанок звернувся до Путіна. Надо поговорити? Надо. Давайте. Обсудимо, чий Крим і кого там нет на Донбасі. Компанію для розговору предлагаю следующую. Я, ви, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, прем'єр Великобританії Тереза Мей, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франції Еммануель Макрон. Місце? Думаю, Олександр Григорійович Лукашенко з удовольствием приймет нас з вами в Мінськ. Ми не міняємо і не відмовляємося ні від яких дипломатичних форматів. Ми пропонуємо поговорити. Ведь треба ж поговорити. Правда?
Згодом на сайті NewsOne з'явилася інформація, що телеміст скасують, нібито через погрози журналістам каналу. В ход пошли заявления об акциях протеста возле канала, а со вчерашнего вечера и прямые угрозы физической расправы в отношении журналистов и их близких. Мы считаем, что такие действия в отношении телеканала возвращают Украину во времена прямого запугивания и давления на журналистские свободы. За справою телемосту Генпрокуратура порушила кримінальне провадження. Про це повідомив очільник ГПУ. Юрій Луценко зазначив, що там готують подання до суду про арешт активів NewsOne, а всіх – від власника каналу до ведучого, який проанонсував скандальний телеміст, виключать на допит. Поліна Спасенко, Валерій Герасименко, програма «Вікна», СТБ. І вже по обіді до Офісу президента прийшли націоналісти. Попри скасування телемосту, представники Нацкорпусу і Свободи влаштували акцію протесту із закликами до Зеленського скасувати інформаційну окупацію Віктором Медведчуком. Тепер наша вимога полягає в тому, щоб з точки зору як і президента, так і з точки зору Служби безпеки України було вжито всіх заходів для того, щоб він в подальшому не міг влаштовувати подібні провокації. Зокрема, ми вимагаємо взяти його під арешт. Акція тривала близько години. Розгорнули величезний банер, аби президент міг його побачити зі свого вікна, і назвали вимоги у гучномовець. Який вибачається за ці слова телемост? Ми не будемо посіпаками Російської Федерації, ми не будемо прихвостнями Російської Федерації, і у тому числі ми не здамо нашу країну. Усі вимоги у письмовій формі забрав представник адміністрації президента. А ось самі мітингарі, попри вимоги закриття проросійських каналів, ходити туди на ефіри не відмовляються. Скажіть, будь ласка, чим ваша співпраця і двохгодинне інтерв'ю з Шарієм краще, ніж телеміст NewsOne і «Росія-1»? Насамперед, ми як добровольці української нації, ми застосовуємо всілякі види озброєння для, скажімо так, пропаганди націоналістичного руху України у тому числі. І такі моменти, як NewsOne, 112 і поява націоналістів на цих майданчиках, означає лише одне, що націоналісти повинні бути почуті. Якщо вони не будуть ходити, скажімо так, по каналах, то ми будемо без інформаційної зброї. Надалі патріоти будуть в такому інформаційному вакуумі. Російська лайка для російського президента. Грузинський телеведучий виступив зі зверненням до Володимира Путіна. Свою авторську програму журналіст каналу «Руставі 2» Георгій Габуня розпочав із матюків на адресу кремлівського ватажка. Вовочка, с**ка ты подзаборная, но ты собачья, п**а ты моржовая. На нашей красивой земле нет места такому убогому созданию, такому уроду, как ты. Ты вонючий оккупант. Пошел ты, с**ку, Володя. У Москві тираду ведучого назвали, цитую, провокацією, яку влаштували грузинські радикали, щоб підірвати російсько-грузинські взаємини. Під будівлею телеканалу проросійські активісти влаштували мітинги з вимогою звільнити Габунію. Гендиректор «Руставі-2» Ніка Гварамія заявив, що не схвалює нецензурного звернення автора програми, хоча і поділяє його точку зору. Нагадаю, різке погіршення взаємин між Грузією та Росією спровокував виступ депутата Держдуми Гаврилова російською мовою з крісла спікера парламенту Грузії. Десятки тисяч грузинів вийшли на протести, які розігнали силовики. Від сьогодні зупинено авіасполучення між двома країнами. Наказ про припинення польотів до Грузії підписав Путін. Грузинські авіакомпанії також припинили літати до Росії. Десятки будинків без дахів, повалені бетонні електропори та викорінені дерева. У двох населених пунктах Закарпаття вирував потужний буревій. Найбільше постраждало село Сюрте. Там майже кожна хата без покрівлі. Уламками дахів травмувалося двоє людей. Від самого ранку в селі поквапно наводять бодай якийсь лад, бо дощі можуть залити будинки будь-якої миті. Ось таким нині постає село Сюрте з висоти пташиного лету. Тут ледь не кожен будинок залишився без покрівлі. Вітер такий був великий, що все попіднімало, все криші, все. Це дерево прилетіло туди і перебив забор. Буревій наскочив на село вчора ввечері. Селяни кажуть, небо вмить почорніло та здійнявся сильний вітер. Із будинку Олени Кіш спочатку вщент знесло дах, потім завалило й стіни. То страшно, я ще таке не бачила. Телевізори бачила, але так наявуня. А цілі ночі, якщо згримить, я біжу на вулицю, боюся, кажу, дом розвалиться.
щоб бігала по вулиці. Прибирати мотлох з подвір'я жінці допомагають діти. За що відновлюватиме будинок, пані Олена не знає. Не знаю, як буде. Вчора ходила сільська рада, що буде якась допомога, не буде, не знаю. Свої 1995 пенсії точно далеко не піду. Оселя пані Василини тепер теж без вікон і дверей. Їх вирвав вітер. Хату жінка капітально відремонтувала торік восени. Там все понищено, там вся криша знята ззаді. Вікно спальні розбито. Треба міняти все. Треба знімати кришу, треба міняти все. Треба гроші. У лікарні нині й двоє жінок. Їх завалило уламками даху. Одні зламали руку, інші розрізали голову. Постраждалі саме святкували весілля сусідського онука. Все оте, що було, це все на нашій голові. Шифер, бляха, все. Зо півсотні будинків у селі тепер без даху. Люди самотужки латають покрівлю, намагаються встигнути до дощів. Чимало роботи й у електриків. Лінію встановлюємо після бурі. Ту порвало, там по вулиці порвало. Багато дуже порвало. До вечора не робити, щоб встановити хоч час якийсь. Місцеві синоптики кажуть, такий потужний вітер у області трапляється раз на кілька років. Холодний атмосферний фронт із ним прийшов сюди з країн Балтії. Тепер посунув на Румунію. Було тепло, він за ним йшов холод, різкий холод. Контрасти температур були 8-10 градусів. І оце якраз дало стихійні такі погодні умови. У постраждалих селах нині рахують збитки. За попередніми даними, це сотні тисяч гривень. Будемо чекати якусь допомогу, бо сільська рада не має на це ніяких коштів, щоб допомогти людям. Думаю, що пару сотень тисяч. Так що тільки від держави можемо чекати від району якусь допомогу. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», СТБ. Мільйон доларів та гвинтокрил – такі вимоги висунув молодик, який напередодні захопив двох працівниць одного з відділів швидких кредитів у заручниці. Приставивши ножа до горла співробітниці, 25-річний чоловік почав вимагати гроші. Коли жінки дістали все, що було в наявності, молодик оскаженів. Грошей йому здалося замало. Він змусив одну із заручниць зателефонувати до поліції та забажав мільйон доларів готівкою та гвинтокрил. На місце негайно виїхали правоохоронці. Перемови тривали 3 години. Чоловік повсякчас змінював свої вимоги. В подальшому він погодився на того, щоб одну із заручниць освободити, якщо йому нададуть 100 тисяч доларів. Було прийнято рішення керівництвом КОРТ здійснити все ж проникнення в приміщення і затримання вказаного злочинця. Обидві заручниці відбулися величезним шоком та кількома подряпинами. Їх ушпиталили для ретельного огляду медиками. Молодика затримали. Ним виявився мешканець Одещини. Йому інкримінують одразу 2 статті – тримання заручників та розбій. Також правоохоронці з'ясовують мотив. За скоєне чоловікові загрожує за 8 років позбавлення волі. У піжамі та босоніж киянку виставили з власної квартири, бо без її відома домівку вже продали. Жінка заборгувала за 3 місяці виплати кредитній спілці через проблеми зі здоров'ям. Їй висунули штраф втричі більший за саму позику. А поки вона подавала до суду, її житло продали. Про приховані пастки доступних кредитів слухала Наталка Сачалко. Посмотрите, погрузили наші речі, от речі наші стоять, от. Артем і Наталя розгублено показують коробки зі своїми речами, які без їхньої згоди виносять із їхньої квартири. Здравствуйте, скажіть, будь ласка, чого виносите речі? Зараз людина вийде, вам все об'яснить. Дивіться камеру з мікрофонами. Наталя показує штамп із реєстрації в квартирі і розповідає, їх із хлопцем з власної домівки вигнали 2 дні тому. Тоді до них прийшли незнайомі дебелі чоловіки і грубо сказали, що тепер також мають довіреність на це житло і вже його продали. Він виводить на вулицю, я в цей момент була в уборні, мене просто хватають. Я починаю опиратися ногами в стінку, що якби, я не хватаю, він хватає і вибрасує мене босу в піжамі в під'їзд. Мені спускають аніж вот эту папку з моїми документами і говорять о том, що докажи ще, що ти не сама вийшла, якщо ти вийшла з документами. Рік тому Наталя взяла на лікування 120 тисяч гривень на 2-річний термін у кредитної спілки. За заставу правила ця квартира. Кредит виплачувала на протяженні 5 місяців справно, все було добре. На протяженні у мене були проблеми зі здоров'ям, я 3 місяці не платила кредит. Ко мне постучались в двери,
представитель данной компании сказал, что вы уже должны не 80, как уже как бы я должна была быть должна, а 360 тысяч. Дівчині запропонували взяти новий кредит, аби виплатити цей. Проте вона, порадившись із адвокатом, вирішила судитися. Як тільки зібрала всі документи і подала заяву до суду, прийшли ті, хто заявив, квартира вже продана кредитною спілкою, і вони мають на неї довіреність. Один із них зненацька з'являється під під'їздом Наталі. У него тут папочка, в которой есть документы о том, что у него есть доверенность еще у 6 людей, есть доверенность на мою квартиру. Есть документы на квартиру? Я не считаю нужным давать комментарии. Я вообще здесь стою, курю, не знаю, чего вы хотите от меня. Схема заключается в том, что они покупают подобные квартиры абсолютно незаконно через черного регистратора своего и нотариуса, которые тоже работают незаконно, перерегистрируют без известия владельца, выгоняют людей на улицу. Перепродають квартиру вже за більш дорогу суму. Квартиру, яку Наталя кілька років тому придбала за 30 тисяч доларів, кредитна спілка без її згоди продала за 13,5. Адвокат нової власниці стверджує, проблем із документами на нерухомість не вбачає жодних. За будь-яке порушення умов договору банк, кредитна спілка, фінансова установа мають право звернути стягнення на предмет іпотеки. Як ви вважаєте, ваша Людмила, яка купувала цю квартиру, вона з цим скористалась? Вибачаю, скористалась. Це ринкова ціна, за якою вона купила? На цю квартиру. Скажу так, з тими проблемами, які от люди створюють, ви ж сюди, ну, не дарма приїхали, так, я вважаю, що це нормальна ціна. Просто іноді... 13 тисяч доларів за нову квартиру в Новобуді однокімнатна в Києві. Іноді час коштує набагато більше. Незалежний юрист Максим Колдоба запевняє, виселення Артема і Наталі незаконне. Воно було можливо лише після рішення суду, якого не відбулося. Втім, така схема поведінки колекторів із боржниками надзвичайно популярна нині. За власну нерухомість радить боротися в суді. Одновременно необходимо заручиться поддержкой такой же псевдоохранной фирмы, таких же ребят. Для того, чтобы если будет силовой метод входа, то не допустить этого. К сожалению, сегодня правоохранительные органы, полиция при вызове на такие события просто разводят руками и говорят, так а что мы можем сделать? Они новые собственники, поэтому, к сожалению, идите в суд, обращайтесь. Наталья и Артем тем часом зупинили вывозение своих речей из квартиры и дают свідчення полиции. Это уже их третий виклик за несколько последних дней. Молода пара, яка й досі не має доступу до оселі через змінені замки, сподівається владнати ситуацію через суд. Я жила в Великобританії, я повернулася сюди, в нашу країну, тому що я її безумно люблю. Але перший раз в житті я задумалася над тим, щоб відсюди уїхати, тому що коли є такий беззаконник, це ненормально. От так не повинно бути. Візит європейських лідерів сьогодні в Києві відбувається 21-й саміт Україна-Європейський Союз. Він розпочався вчора візитом президента Євроради Дональда Туска на Донбас. Нині він разом із Жан-Клодом Юнкером, президентом Єврокомісії, зустрічається із президентом України Володимиром Зеленським. Серед тем розмови і продовження антиросійських санкцій. З нами наживо Ірина Стороженко. Ірино, вітаю. Розкажи, чи є інформація про конкретні домовленості? Вітаю, Олю. Дійсно, щойно завершився 21-й саміт Україна-Європейський Союз, і сторони вийшли до журналістів. І, як очікувалося, підписали 5 документів фінансування програм розвитку. А саме, боротьби з корупцією, друга фаза, підтримка громадянського суспільства та культури, внесення змін щодо підтримки Європейським Союзом Сходу України, програма розширення прав та можливостей регіонального розвитку, друга фаза. Загалом фінансування передбачає понад 100 мільйонів євро і радше нагадує, ревізію попередніх домовленостей, адже майже кожна з програм підписана у другій фазі. Засвідчити це в Україну до Маріїнського палацу прибуло найвище керівництво Євросоюзу. Президент Дональд Туск напередодні з Володимиром Зеленським відвідали Донбас, голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер та верховна представниця Фредеріка Могеріні. Щоправда, вона до журналістів не вийшла і скасувала низку зустрічей, подейкують, занедужала. Це зустріч дійсно партнерів та друзів, які поділяють спільні демократичні цінності.
Починаючи з 97-го року, це вже 21-й саміт загалом, але перший для мене особисто. Кажуть, що новичкам щастить. Отже, можливо, 22-й саміт нам і не знадобиться, бо Україна вже буде невід'ємною частиною Європи. Це ознака вдосконалення нашої дружби. Наше партнерство побудоване на угоді про асоціацію. Ми обговорювали, як краще використати потенціал цієї угоди. Я хотів би підтвердити, що ЄС підтверджує територіальну цілісність і ніколи не визнає анексії Криму. Високі гості вкотре засвідчили цілковиту підтримку Україні. Однак, якщо для Володимира Зеленського це перший саміт, то для високих гостей останній, оскільки цієї осені закінчуються їхні каденції. І вже починаючи з вересня Володимиру Зеленському у складі нової команди доведеться будувати нові стосунки із новою командою європейських лідерів. Більш розлого про їхні заяви я розповім вже о 22-й. Олю. Дякую, Іро. Це була Ірина Стороженко, яка стежить за самітом Україна-ЄС. Повторного жеребкування не буде. Касаційний адміністративний суд сьогодні задовольнив апеляцію ЦВК щодо скасування пережеребкування партій. Отож, парламентські вибори відбудуться вчасно. Про це написала секретар Центрвиборчком Наталія Бернацька на своїй сторінці в соцмережі. Нагадаю, рішення про повторне переобрання номерів партії у бюлетенях урадив 6-й апеляційний адмінсуд минулого тижня за позовом Аграрної партії України. Кандидати в депутати цієї політсили заявили, що додання до бюлетенів уже після жеребкування партії «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі було незаконним і вимагали нової процедури. Зі спортсмена в депутати борець греко-римського стилю Жан Беленюк вирішив бути слугою народу. Ми надалі знайомимо вас із ймовірними майбутніми народними обранцями. Чи готовий Жан Беленюк голосувати за гроші? Чи покине спорт заради політичної кар'єри? І чому раніше взагалі не ходив голосувати? Його розпитав Борис Сачалко. Добрий ранок. Добрий ранок. То ви мене пам'ятаєте? Вже ж. Да? Перед Олімпійськими іграми, да, я вас знімав спецпроект так, про вас. Так. Знаєте, як тішити? Якщо хочете, можу повторити. Ні, не треба. Хорошо. Так. Ось ваше місце. Перше питання. Нащо та Верховна Рада? Ну, я надіюся, сподіваюся, що в мене буде змога стосовно спорту щось змінити на краще. Для мене це як виклик. Зможу чи не зможу. Тим паче, моя кар'єра підходить до логічного завершення. Мене запросили. Деякий час я обдумував це питання. Скільки думали, до речі? Ну, на протязі цього дня. Так. Який буде ваш перший законопроект? В першу чергу, я знаю, що і вже намагалися запровадити деякі законопроекти, які стосуються меценатства в сфері спорту, які стосуються спортивних лотерей, тобто які в нас наразі існують, але вони, я так розумію, в тіні, і податки з цих сфер діяльності не йдуть на розвиток спорту. А ви збираєтесь займатися спортом паралельно з... В мене є мрія стати все ж таки олімпійським чемпіоном. Я буду намагатися підготуватися до Олімпійських ігор. То ви будете прогульщиком? Можливо, брати відпустку за свій рахунок для того, щоб підготуватися. У мене стартує збір 14-го числа. В Польщі, тому що ми будемо готуватися до ліцензійного чемпіонату світу. Липня, 14 липня. А вибори у нас? Ну, я не зможу проголосувати, напевно. А ви бували таке, що ви не голосували? Ви завжди голосували на всіх виборах? Ні, тут тільки на останніх голосував. Я, кстати... Тільки на останніх голосували? Да. Ви не відчуваєте... Ответственность на себе? Да. Ну, я просто тоді не мав представлення взагалі, що це таке. Головне, що я не продав свій голос. Взагалі, совету нікому так не діяти. Лучше пойти, там, проголосувати проти всіх, вот, і дабы... Немає такої графи? А, нету? Ні. А ви не знали, ні? Ну, коли-то була, по-моєму. Як ви збираєтеся контактувати з іншими політичними силами? Я буду спілкуватися з тими людьми, з тими депутатами, які дійсно будуть спроможні якимось чином допомогти в моїй власній роботі. Підходить до вас, уявимо ситуацію, депутат і говорить, я голосую за ваш законопроект, а ви голосуєте за федералізацію Донбасу. Є питання, які принципові. Події на сході України. Що вони для вас? Що це таке? Це наше суспільне горе. Це дуже абстрактне пояснення.
Ну, це агресія Російської Федерації. Дружба з Росією можлива? Ну, коли Крим буде українським. Остання частина інтерв'ю, моя улюблена. Гра в асоціації. Дивіться, я вам називаю слово, а ви швидко, максимально, без обдумувань, називаєте асоціацію до цього слова. Зеленський. 95-й квартал. Олігарх. Порошенко. Низькі тарифи. Популізм. Проєкт «Етер. Членкиня». Що? Проєкт «Етер. Членкиня». Я не знаю, що це таке. Це новий український правопис. Чули що-небудь про таке? А чого, членкиня? Це, мабуть, до дівчини? Ну, напевно, так. Дивіться, я взагалі російськомовна людина. Тобто зараз я опановую українську мову і, от, як ви бачите, намагаюся на ній розмовляти. Ні пойман, ні вор. Нічогось свинарчуки спливають. Клептократія. Українська реалія. Томас. Україна – світська держава. Путін. Ну, вам матюк сказати. Скажімо так, президент Російської Федерації. Про матюк було цікавіше. Ми же браття. Для мене не актуально зараз. Від Сяну до Дону. Україна. Україна. Супер. А ви знаєте, де Дон знаходиться? Ну так, а вже ж. Де? Ну, там, де Ростов на Дону. Тобто це Україна? Ну, скажімо так, це наші бажання. Прийшов, побачив. Переміг. І програв. Ну, я знаю, прийшов, побачив, переміг. Гнучкість чи принциповість? Ну, в політиці гнучкість. Любов все стерпить. Є така фраза. Полюбиш і козла, типу? Ну, можна її так трактувати, звісно. Ну, добре. Війна все спише. Ну, не хотілося б. Росія. Агресор. Україна. Воно тут все. Татамі чи кулуари? Борцівський килим. Мрія. Олімпійське золото. Тобто, перш за все, ви зараз все-таки спортсмен, а не депутат. Я правильно розумію? Зараз. Ну, дивіться, ну ви ж йдете на вибори, і це на наступні 5 років. Всі вас розглядають, перш за все, як майбутнього народного депутата. Майбутнього. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Бажаю успіху в Раді, чесності і справедливості. Дякую. Будемо намагатися робити все. Від нас залежне. Могла врятувати, але нічого не зробила. У Харкові сьогодні суд ухвалив черговий вирок у справі про загибель 3-річного хлопчика. Максимко помер від голоду та численних побоїв, завданих рідним батьком. Слідчі прокуратури змогли довести у суді. Директорка районного центру соціальних служб Олена Таркіна отримувала звернення, що хлопчика у родині не годують та катують, утім майже нічого не вчинила. Сьогодні суд урадив їй 3 роки умовно із випробувальним терміном у 1 рік. Урядниця провини так і не визнала і досі наполягає, не мала повноважень вилучити дитину з сім'ї. Але мати, і вона сама сказала, що вона була вдома, але вона нас не пустила, моїх спеціалістів. У неї все гаразд, вона насильства в сім'ї немає. Ми ж не будемо її кожного дня бігти та перевіряти, чи правду вона нам сказала, чи неправду. Центр соцслужб міг стати ініціатором повноцінного рейду, в рамках якого дитина була б оглянута, перевірена і вилучена із сім'ї вчасно. І є можливість залучити до рейду органи поліції, органи ювенальної превенції. У прокуратурі сьогоднішній вирок суду вважають зам'яким та оскаржуватимуть його в апеляційному суді, адже просили для посадовиці максимального покарання 5 років позбавлення волі. Нагадаю, 3-річний Максимко загинув у вересні 17-го. Медики встановили, що дитина важила втричі менше за норму, мала численні травми та перелами. Катував хлопчика власний батько, мати все приховувала. Рідний дядько Максима скаржився до соцслужби, але марно. Социальные службы принимали заявление, вот, и, ну, писали, что в доме все чисто, все убрано, все в порядке, никаких претензий нет, холодильник полный. Как долго вы обращались в службу, как долго вы писали? 2-3 месяца. І матір, і батько дитини вже засуджені до 8 та 10 років тюрми. Ще одна чиновниця із соцслужби дістала покарання умовно. Нині в Харкові триває ще один суд у цій гучній справі щодо інспекторки поліції, яку прокуратура також обвинувачує в службовій недбалості. Арештований в Ірані буцімто за шпигунство українського мандрівника, який рушив у навколосвітню подорож. Напередодні затримали поліціянти іранського містечка Ердакан. Про це сам мандрівник Артемій Сурін написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Причину арешту назвав виявлений у нього дрон для відеознімань.
Свяжитесь с МИДом, кто слышит, задержали за наличие дрона. Держали в полицейском участке, затем суд за полчаса постановил арестовать. Переводчика нет. Хотели дать заставить подписать бумаги в суде, не дал. Подписывал за меня какой-то водитель. Шьют шпионаж. За інформацією знайомих Артемія, українські дипломати вже взялися владнати проблему. Сам Артемій Сурін, тревел-блогер, засновник міжнародної спільноти мандрівників, більш ніж півроку тому рушив у навколосвітню подорож без авіаперельотів через 6 континентів. Турист планував перетнути всі меридіани та за рік відвідати 40 країн світу. Наразі це все. Дякую, що були з вікнами. До вечора.